Привіт, здоров, це Гедз, і ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Що може бути краще? Запитаю я у вас, і можете не відповідати, бо я знаю, що нічого краще не може бути. В попередній серії я почав будувати собі, фазенду повноцінну, класну. І між серіями, тобто після попередньої серії, я її добудував, висадив дерева довкола, доробив дах. І навіть все-таки всередині почав робити якийсь декор, щось типу того. І я тут так трохи побігав взад-вперед, знаєш, що я зрозумів? Я зрозумів, що я поспішив за декоруванням. Тут я, типу, такий комплекс зробив, щоб можна було сісти, часто кайфанути за компом. Я трохи поспішив, того, що отут знизу, по суті, я поставив уже, нібочки такий обідній стіл. Давай я його відразу вже приберу, тому що в мене немає місця на скрині, якщо він тут. Декорація дуже прикольна, але я от, бачиш, спочатку пішов, з кінця, так би мовити, почав будувати. Бляха, він розбився. Почав будувати дах, тобто будинок з даху. Треба було спочатку поставити скрині, того, що мені треба перенестись звідти. І вже тут собі кайфувати нормально. Давай я, мабуть, поставлю десь отут скриня, поки що. І, можливо, потім і зверху поставлю. Тут можна буде, якщо буде тут скриня стояти, вона не відкриється. Але якщо зверху зробити напівблок поставити, якщо над скриною буде блок, вона не відкриється, але якщо там поставити напівблок, то все буде, класно, круто, треба закрити, щоб мене не бомбанули. Може, я цю ніч не посплю і спробую трохи пофармити, кріперів, якби це страшно не звучало, але я думаю, було би непогано, тому що мені треба динаміт, мені треба тінтішки, у мене є 13 пороху, я думаю, що мені треба більше, я би хотів за допомогою тінтішок пофармити собі діамантів. Я можу їх підривати і забирати з діпслайту, навіть якщо в мене не буде діамантового Кайла. Дивись, залізо ось переплавилося. Тепер в мене також є ще шкіра. І в мене має бути ще тканина. Ні, в мене ще мало бути. Ні, неправда. Не може бути. Не може бути, щоб в мене закінчилася тканина вже відразу. Тут десь у скрині має бути 100%. Та, окей, let's go. Чудово. Якби не було, було б не класно. Треба було б ще й зомбів фармити. Тому так. Що мені там не вистачає? Мені не вистачає штанів і мені не вистачає черевиків. Давай штани. Я можу зараз зробити штанці собі. Бам. Бам. Ходи сюди. Бам. Бам. Залізні. До мене. Одягаємо. І однієї шкіри мені все-таки не вистачає. Добре. Це не так страшно, як може здатися. І ще не дуже класно, що в мене немає зовсім пір'я. Я би собі наробив стріли і фармив зараз кріперів, трохи розумніше. Трохи крутіше би це все було, але ні, то ні. Тут мені би дуже було добре кріпера десь, багато кріпів, щоб було багато тінтішок. І щоб я міг собі так уже дуже конкретно йти під землю. Я щось так злякався! Та пішли ви в жопу! Фу! І не дали! Ти прикинь? Так мене жорстко налякати і не дати. І не дати порох. Собаки, та ну їх нафіг. Добренько, я переконаний, що вони встигли наспавнитись, якщо вони наспавнилися. Це типу no safety. Не відчуваю безпеки зараз, реально. Давай я ляжу поспати. Ляжем поспим, а зранку зараз вибіжу, подивлюся, що там це йому. Може, якісь кріпери заспавнилися. Якщо заспавнилися, в день їх набагато приємніше буде лупцювати. Та зомбікси, скелетикси, було би непогано, я переконаний, завести собі папугу, щоб він мене попереджав про наближення кріпів. Це таке папуга самі по собі,
я би не сказав, що дуже за функціоналом корисний моб, але оця одна фішка, яку вони дають, її можна користати. Якби вона тільки ще не спадала з тебе, знаєш, коли ти бігаєш з папугою, щоб він не спадав з твого плеча весь час. Оце було би класно, а так, бе. Я йду тоді за корівками, в мене якраз... Якщо я правильно пам'ятаю, мені не вистачило однієї шкіри на черевики. Залізні. На шкіряні і потім на залізні, та. О! А звідки ти знала, що мені треба буде? Окей. І обов'язково я займуся трохи пізніше оцим хлівом для тварин, якимось таким великим. Тому що вони бідолашні, та мені їх реально трошечки шкода, по факту. Я кажу серйозно. Мені їх реально трохи шкода. Давай. І... Залізо треба, бляха. Ходіть. Hell yeah. І, до речі, ця серія... я не знаю, до речі, можливо, вона потенційно буде настільки довга, що я буду її трохи монтувати. Але якщо це і буде, то монтаж, я обіцяю, що я його зроблю якимось максимально ненапряжним, щоб на нього не зверталася увага. Дуже важливо, прикольно мати такий, знаєш, safety space десь в інтернеті. Якесь таке місцинке, що можна відпочити від оцього всього приколу, що хаває тобі голову весь час. Оцей сучасний інтернет, який, насичений повністю рекламою, максимально закручений алгоритмами, щоб ти не роздуплявся, щоб ти тільки в ньому сидів. Десь прикольно мати таке місце, яке відчувається, не так, як весь інший інтернет. Щось типу того. Дивися, ще знаєш що. Я собі подумав, що тут, мабуть, було би дуже прикольно зробити підйом не сходами. І навіть не драбиною. Я чогось подумав, що було б дуже прикольно мати в хаті підйом саме на воді. Щоб така просто водичка стікала, і щоб я міг просто по ній піднятися отак десь, щоб вона була з цього боку. Хоча... А може і не з цього, до речі. Так, в мене з'явилися жорсткі ідеї в голові, давай зробимо. Там просто якось дуже сильно проситься, чи боже мені вже так здається, там ніби проситься вікно велике. Тоді йдемо зробимо собі там на першому поверсі вікно. Якось так у мене, знаєш, заграв мій дизайнерський розум, що я зрозумів, що там, прямо чого там не вистачає на 100%. Дивися, оце приберемо. Так, треба було взяти ножиці, але я не взяв, і пофіг. Як вже є. Давай мінус. Бам, бам, бам. Тут знизу треба буде застелити це дубом. Окей, йду за дубчиком. За дубом і якраз за каменем. А з іншого протилежного боку тоді буде якраз оцей водяний підйом, про який я говорив. Там потім дуже зручно, мабуть, буде собі зробити, щоб він був з... Як він називається? З піском душ знизу. О, але це тоді він односторонній. Якщо вода з піском душ, то вона працює, в одну сторону, та, очевидно, логічно, але так воно і є. Це тоді треба буде два оці потічки робити, щоб по них плавати. Один вниз, другий вверх. А якщо там нічого не буде, то можна буде користувати тільки один. Окей, верстак, давай поки що ти постоїш тут. Ще одну скляну штуку зроблю. Вона там у мене десь була, але пофіг. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це я реально cooking right now. Тут дуже добре це підходить. Тоді верх закриваємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Супер-супа-кул. Тут отак. Тут теж треба буде закрити. І тут десь, мабуть, потім... В куточку має бути спуск в підвал. На рахунок підвалу я поки що точно не продумав, але, можливо. Скоріше за все, так воно і буде. І десь тут виходить. Я собі роблю, такий потічок. Ходи сюди. Тут тоді треба отак. Бам. Так. Отак, і оцю штуку тоді треба закрити повноцінним блоком. Мабуть, якось так виходить, окей. Ще з цього боку, окей, реально.
Добре. І водичка, хай вона стікає. Отак. Та-та-та-та-та-та-та. Щось таке форіл. Лише тут, мабуть, зверху. Чекай, давай заберу поки що. Де сокира? Ходи. Тут, типу, треба зверху означити оцю штучку якось додатково. Типу, якоюсь деревиною чи щось таке. Так. Ні, ну кайф. Місця з'явилося дуже багато. Тут стало набагато легше дихати. Зараз ми ще поставимо сюди скрині. Ну, дихати стало реально набагато легше. Тепер я собі буду отак підійматися на другий поверх. Ну, типу, можливо, сходами було б швидше. Окей, можна повірити. Але отак прикольніше. Ну, типу, прикол присутній? Присутній. Що ще треба для повного щастя? Ну, от і я проти. Давай тепер потроху перенесемось всередину. Поки ще є час, поки ще трохи день. Поносим по максимуму всякі штуки, заберемо скрині, розберемо цей будиночок. Чекай, сокиру заберу, того, що мені треба буде ламати скрині. Біжемо за іншим лутом. А, темніє, бляха. Окей, давай заберу тоді спочатку цей, що тут на дворі. Ну, скільки зможу, стільки візьму. Так, де? От яблучка, та яблучка займають багато місця. Біжимо назад, закидуємо, збігаємо. Ну, типу, я тут, мабуть, вже можу ходити. Типу, ну, трохи більше, навіть і коли ніч, того, що я, в принципі, плюс-мінус непогано собі тут освітив. Так, то аж дуже близько до мене моби не мають спавнитись. Ну, хоча оті кріпи, вони десь із цього горбика спустили, задовбали вони. Так, давай, скидуємо по максимуму. Це ж, ну, потім зрозуміло, треба буде посортувати, зробити всякі тємки, всякі штучки. Але поки що банально, таке звичайний перенос. Перенос і більш нічого особливого. Це буде добре, якщо тут буде отак другий ряд відразу скринь, але очевидно, що так воно не спрацює. Чого? Того, що зверху суцільний блок, це мені треба підійматися вище. Ламати оце. І отут ставити плиту. Ну і по суті всюди можна отак проставити. Того, що тут по суті... Ні, не так. Тут, по суті, всюди мають бути оці скрині. Чікс, ага. Окей, let's go. Ну і тепер оце відкривається. Чудово. Ні, насправді, якщо вже відходити від всього екшену і всього різноманіття, яке може подарувати Майнкрафт, переноска, сортування інвентаря, ну це конкретно медитація. Це дуже медитативний процес, під час якого можна, ну, аж дуже конкретно розслабитися. Що я зараз і роблю. Так, давай, це ламаємо і розбираємо цю тоді коробочку. Цей свій трейлер забираємо. Гриби, до речі, розростаються, як настає ніч, ну, тобто вони ж саме розповзаються, коли темно. Зараз в денний отакий час світлий, вони не ростуть того, що, ну, того, що день, але вночі вони собі розлізаються, і вночі дуже-дуже весело. Ну, і якщо вже на це пішло, якщо тут таке буде велике поле пшениці, то має бути і вітряк. Ну, по суті, логічно, на 100% виправдано. Десь, щоб тут на височині, десь тут збоку, щоб стояв вітрячок біля пшениці. Інакше не пройде, інакше немає реалізму ніякого. Зіро реалізму інакше. І оце... ну, тут, в принципі... Ні, ну, добре, давай заберу. Ну, воно б все одно потім в майбутньому я замінив, коли би ставив паркани на низ. Але до того часу незрозуміло, скільки ще часу пройде. Тому давай хай тут буде гарно просто земля. Щоб воно не кидалося в очі. І трохи заукруглити оцей прикольчик. Та, чудово, кайф. Хто ходить? Чуєш? Ці звуки не можуть бути від мене, того, що я на кам'яній підлозі. Невже це той пес продовжує тут тусити? Ха. Це страшно насправді.
Пес. Ну ось він. Ось о він зверху, але я не вірю, що я його так здалеку чув. Мені страшно. Ні, це дуже неприємно такі приколи чути. Як хтось тут десь щось ходить, мутить, крутить. Якісь незрозумілі кроки страшні, ужасні. Ну це точно не цей пес. Ну я ж кажу, цей пес занадто далеко, щоб я його чув. Ні, ну це типу жарти в сторону. Але я би дуже хотів розібратися, якщо чесно, звідки ці звуки. Бо якщо я це залишу так, як воно є, в мене зародиться параноя реально. Я просто, ну я з'їду з глузду, здурію. І на цьому виживання закінчиться. Реально. Я не хочу. Фух, добре, пішло воно. А пішло воно все. Треба просто не забувати закривати двері, і все буде добре. Ніхто на мене не нападе, якщо в мене будуть закриті двері. Це нічого не знаю. Там хай хоч так ходять і шумлять, що світ не бачив, якщо чесно. Тут зверху, чим би я тут закрив? Тут же зверху, типу, місцинка якась така порожня. Давай, може, я туди запхаю щось типу бочки, тобто діжки. Одної. Хай вона тут стоїть якраз в кутку. Ну тут можна було і скриню влупити, але немає значення. Це немає значення, вона тут просто так в якості чогось відмінного, декоративного, хай вона тут стоїть реально. Ні, ну але якщо чесно, то треба все-таки щось зробити, треба все-таки спробувати знайти джерело цього звуку. Я підозрюю, що це десь піді мною закрита якась печера, в якій всередині земля присутня, ну типу блоки трави, землі, по якій ходять моби. Не знаю, лихі чи не лихі. Ну я от також маю підозру, що це кріпер, тому що він прямо дуже активно пересувається. І по цьому принципі можна його зрозуміти, що це саме він, тому що він чує мене і він іде саме за мною. Типу в цьому і причина його постійного цього тупотіння. Тому що моби зазвичай, вони так, ну, не тупотять, не дубонять реально. Вони, типу, трохи походять і ловлять розслабончик. Десь тут. Ну так, я знав. Я знав. Це було, ні, це було логічно і очевидно, якщо чесно. Типу, ну та, добре. Лише дай дів смолоскипи свої. Хтось мені скаже, тут 16, я ж не просто так їх зробив. Я зробив, щоб там засвітити все. Ні, ну... Фу, але ти набридливий, чувак, знаєш чого? Я собі нормально тусив, нікого не чіпав, і ти мусив мене тупо прямо під будинком заспавнитися, щоб мене грузити. Ну так не робиться. Тут я начебто засвітив досить непогано. Ну хоча, ну добре, окей. Є місця не дуже приємні. Та, він звідси міг вилізти легко. Здоров. Ага, і тут вихід назовні. Добре, ну окей, я зрозумів. Тут буде мій майбутній підвал, до речі, тут, де це все знаходиться, де оця печерна система, але, ну, він на те і майбутній, щоб він був у майбутньому. Давай я тоді з цього боку прикрию, щоб ніхто до мене не міг залізти, навіть якщо захоче, щоб прямо піді мною не топтався. Ну, там же, в теорії, хтось міг би впасти туди, в ті отвори. Там, з того боку, і запхатися мені все одно під будинок, але... Давай... Землі візьмемо, закриємо цю штуку і забудемо за неї благополучно. Бам! Бам! Супа! Кул! Давай я зберу свої пічки. Я, здається, не робив більше трьох поки що в цьому виживанні. А, ні, ну дивися, маю 4. А звідки цікаво? Ну, але окей. Де би я їх запхав? А? Під оцю стінку? Можливо. Можливо. Ще 2 тоді треба.
щоб воно симетрично там стояло, щоб було все по кайфу, було чудово. Просто воно там якось трохи, знаєш, мені здається, трохи душно. Коли отак багато пічок, воно якось трохи, трошечки душить, реально, тут треба щось придумати. Хоча, та ні, норм, можна терпіти. Ні, насправді не так усе й погано. У мене є ще береза, між іншим. Я березу можу повністю переробити і зробити з неї паличок. В мене більше немає. Зробити з неї паркани і розширити ще більше своє поле пшениці. До речі, в мене тут є ще стріли. Це виходить у мене 10. Хай вони стоять, знаєш де? Хай вони будуть тут, щоб я пам'ятав, де вони знаходяться. Так, давай. О, так. Бам. Бам. Відерце ходи сюди. Да, це не дуже швидкий прикол виходить. Якраз через те, що так треба проставляти паркани. Типу, ну, не дуже швидко відбувається розширення поля. Але, а що поробиш? Якось же треба щось з ним робити, якось розширяти. Ну, і треба по ньому ходити. Звісно, можна без цього обійтися, але тоді... мені здається, я дуже буду багато... Та ні, та це не здається, я буду дуже багато втрачати пшениці. Вона завжди буде затоптуватися. Типу, будуть великі шанси на це. Тому нічого в цьому немає поганого. Так. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Добре. Це в нас 1, 2, 3, 4, це 5. І тут тоді виходить 1, 2, 3, 4. Це виходить отак, оцей квадратик. 1, 2, 3, 4. Тут вже має бути вода і 1, 2, 3, 4, добре. Це тоді можна оцей квадратик забирати. Можливо, з цього боку конкретно далі в цю сторону і не варто продовжувати. А якось обмежитися, ну потім уже в цю сторону перейти, туди. З цього боку воно може і досить. Тут треба буде потім поставити ще зверху отак паркан, щоб не заходило якась нечисть випадкова туди. І з цього боку цим полем можна обмежитися. Взагалі, в майбутньому я дуже сильно хочу зробити собі повністю автоматичну ферму пшениці. Це не просто, це треба дуже багато запаритися, щоб це зробити. Але воно того... Собака, воно того вартує, це я вам кажу, на 100%. Тобто повністю автоматично це мається на увазі така, що моєї участі не потребує взагалі. Тобто вона, по суті... Її можна зробити так, щоб вона весь час заповнювала якусь там кількість скринь. Звісно, до нескінченності не вийде заповнювати нескінченною кількістю пшениці, того, що банально місця немає стільки. Але рештки можна буде тупо скидувати в лаву, щоб воно автоматично їх навіть в лаву кидало. І ну, це має відбуватися на датчиках денного освітлення, я мабуть так, щоб воно там раз на... Або на датчиках денного освітлення, або на цих наглядачах. Щоб воно або раз на добу, або виставити кількість оцих циклів, через скільки має відбуватися дія. І тоді можна реально повністю автоматичну ферму пшениці, щоб воно його само змивало, саме... щоб... Ну, типу... Це важко пояснювати, бляха-буха. Воно його буде саме змивати. Насіння, яке зайве, воно відразу буде... Так, чекай, це не те, що мені треба. Зайве насіння, воно відразу буде перероблятися в кісткове борошно. В потрібній кількості воно його буде, типу, закидувати. Ну, його можна удобрювати відразу кістковим борошном, оцим, яке вийшло з насіння. Ну, там, одним словом, можна реально зробити таку машину, що ти будеш сидіти і не будеш взагалі роздуплятися, ніколи в житті будеш просто хавати. Але на це треба реально багато сил потратити. Ну і в майбутньому, навіть якщо я зроблю собі оцю автоматичну повністю ферму, я оцю не стану прибирати, тому що вона тут може бути абсолютно в якості декорації, вона може тут існувати і, ну, радувати око. Велика ферба, ну, тобто велике пшеничне поле, це... Ні, ну це класно, та ну, та що, та ні? Мені здається, що так. Мені здається, що це дуже прикольно. Так, де там моє насіння? Ходи сюди.
Добре, і закидуємо все пшеничкою, тобто насінням. Ну а оце можна буде зібрати відразу. Ой, зараз буде satisfying. До речі, я дуже люблю збирати пшеницю, коли її дуже багато. Знаєш, коли можна так просто пройтися і кайфувати, і збивати все, що бачиш довкола себе. Так, ходи. Ой, як класно. Ні, реально, мені здається, що якщо у вас стрес якийсь, типу, ну там, ну просто ну, стресовий тиждень у вас виявився, стресовий день. Реально, робіть собі Майнкрафт світ і робіть собі на ньому пшеничне поле. Я вам гарантую, що вам буде дуже-дуже по приколу. Так. До речі, я, може, помиляюся, але я щось таке пам'ятаю, що в нас тут був такий прикол, що можна, ну, якщо ставити якийсь механізм на вовну, то механізм стає беззвучним. Тобто він м'ютиться, його більше не чути. Якийсь поршень, якщо він стоїть на вовні, то він, ну, типу, він беззвучний знову ж таки. Типу, ти його не чуєш зовсім. Вовна ніби глушить всі оці звукові вібрації і поглинає шум. Мені, може, мені наснилося, але мені щось таке здається, що тварин, якщо поставити на вовну, вони також стають тихі. Хоча це нелогічно. Ні, скоріше за все, ні. Та звучить дуже нелогічно, але було б непогано. І ще трохи. Чудово! Все засаджено, все квітне, розквітає туди-сюди. Люди, дуже добре. До речі, знаєте, що мені писали було в коментах? Мені хтось написав, що я реально нуб, і можна тупо виростити собі оці гриби, які в мене ростуть за допомогою кісткового борошна. Ну так, так реально можна зробити. Тут справді не фейк. Я щось про це зовсім забув, що грибаріуси можна виростити таким чином і мати багато супчиків. До речі, суперкласна їжа, між іншим супи. Ой, та ну нафіг. Але... А ні, дивися, падає. А падає з сокири чи ні? Ні, падає, просто не завжди. Окей, тут є шанс певний на випадіння грибів. Добре. Це тоді виходить, мені треба буде знайти собі до повного щастя ще коричневий гриб. Я не думаю, що це буде аж дуже важко. Я проходив біля болота. Якраз болото з того боку, точно пам'ятаю, і там коричневі гриби ростуть. Може, я навіть і забрав його був. Оце от просто щось не можу згадати. Може, я і забрав собі був коричневий грибочок. Зараз це я відразу перевірю. І можна буде собі наробити супчиків в... Ну, не те, що наробити їх і ходити з ними, а просто мати інгредієнти для супів, щоб в будь-який момент можна було їх реалізувати. Ні, нема, нема. Нема, нема і нема. Не взяв там. Не взяв, нема розуму. Окей, ну зараз ніч настане. По суті, це може бути мені на руку. Ні, це мені не на руку, якщо хочеш знати. Я з кріпами не можу зараз мати нормальну справу. Мені треба буде зробити собі такий підйомчик кріперський, щоб можна було вилізати, мати лук в руках і їх на себе агрити і зверху їх розстрілювати. Оце буде добре. А в тому, типу, з тією амуніцією, яка є в мене зараз, я це зробити точно не зможу. Правда, панкін пайчику? Зараз ляжемо тоді спати. Я не певен, яка зараз година дня. Але, здається, вже щось хоче темніти. І зранку відправлюся на болото за коричневим грибом. Грибні супи, вони балансні в тому плані, що їх не можна, ну, типу, вони, як і звичайна їжа, їх настакати не можна дуже багато, але їх можна в розібраному вигляді за собою носити. Це не ультимативна їжа в плані якоїсь атаки, типу, коли відновлюєшся, відхилюєшся. Ні, в цьому питанні набагато кращі бутерброди. Типу, того, що їх три в одному слоті, і вони за один раз дуже багато відхилюють. Але... В довгу перспективу, типу в спокійному стані, в принципі, носити за собою супи, то ну нічого немає кращого. Дивися, Red Mushroom у мене тут є ще. Але немає коричневого. Та що за несправедливість світового масштабу, га?
Давай спати. І йдемо за грибами. Болото з того боку. Я, можливо, типу, десь у мене і є ще в цьому лісі якийсь там один коричневий гриб. Це можливо. Ні, це насправді можливо, але це досить рідкісно, і я щось, знаєш, не звертав увагу, щоб десь таке було. Ну, хіба що тут, знаєш, так відразу з льоту щось таке з'явиться. Чудове. Чудове, приємне, прекрасне. О! А! Ні, то диво нафік, реально. Ендержопчик. Тут неприємно оця шахта, може будь-хто будь-коли вилізти. А чим ти тут займаєшся? Ой, так гарно стало, до речі. Окей, забираємо гриби. Ні-ні-ні-ні, це супер чудово, супер бомба. До речі, ну та, окей. Ну та, окей, добре, біжимо назад. Якщо хочете знати, якщо я не помиляюся, можливість вирощувати гриби великими, вона з'явилася мало не з версії 1.0.0, мало не з самого релізу. Але про цей прикол дуже довго, дуже мало хто знав. Типу, що от їх можна виростити. Лише там раніше це було набагато хитромудріше. Типу, це треба було зробити, щоб його виростити. Зараз набагато це все простіше. Але та, мало не з самого релізу. Ну, мені здається, що з релізу, але я точно не певен. Де моє кісткове борошно, га? Ні, куди я його кинув реально? Тут 4 штуки, в мене було більше. О, о, окей, ходи сюди. Промовчим. Зробимо вигляд, що нічого не було. Це не баг, а фіча. Ні, насправді це дійсно фіча. Ви можете не повірити, але насправді так і є. Так. Бам. І тепер коричневі грибанчики. Ходіть сюди до мене. Бажано у великих кількостях. І це тоді виходить, я... дуже конкретно забезпечений їстівними ресурсами. Можливо, це навіть занадто легко, якщо на це пішло. Якщо вже так подумати, можливо, це навіть дійсно занадто легко. Але є можливість, то чим би нею не скористатися. Так. Ще трохи. Ага, і один упав у воду, добре. Окей, росте поки тут, і це по суті. Тепер мені треба мати за собою завжди миску, і завжди за собою носити якраз оці гриби. Тобто це фактично виходить в мене... По-перше, ферма чорнильних мішків. По-друге, в мене тепер завжди будуть зайняті 3 слота, це залізно. Ну, типу, хіба там я буду щось прямо жорстко, конкретно собі розчищати в якихось екстрених випадках. 4 миски, не знаю, на що мені треба, але 4 то 4. Дивися, в якому форматі воно зараз буде в мене тепер відбуватися цілу дорогу. Воно в мене завжди буде ось так. Тобто, по суті, верхні 3 слота – це завжди червоні гриби, коричневі гриби і миска. Давай тоді я, мабуть, збігаю за курами. По суті, дуже буде добра інвестиція мого часу в те, щоб їх привезти, тому що мені треба пір'я. Але мені ще також треба буде паркан зробити. А в мене щось, я щось без дерева. І тому треба буде по дорозі, може, також і нафармити відразу. Там ми зараз побіжимо до болота. Буде видно, одним словом, можливо, мені, по суті, просто по дорозі будуть траплятись багато курей, я собі ще по дорозі нафармлю багато пір'я. Я візьму з собою, давай, одне ліжко. Поки що засейвлюсь тут, ще про всяк випадок, окей, spawn point set. Давай вилазим. Ще один чорнильний мішок, добре. Давай візьму з собою рогатку. Можливо, десь треба буде стрельнути трохи
смолоскипами. Ну, типу, це не обов'язково, знаєш, те, що не біля мого дому, не обов'язково засвітлювати якісь такі потаємні приколи, якісь десь там, ну, закоулки. Але, ну, ні. Типу, це ж мій світ. Тут немає такого, що біля мого дому чи не біля мого дому. Це мій світ, в принципі, в цілому. Тому нічого не знаю. Кури. До речі, відразу кури. Добре. Кури – це чудово. Давай я все-таки тоді пройду до болота того, що тут біля мене. Я подивлюся, може там дійсно є щось для мене цікаве. Заберу, можливо, якісь квіти прикольні звідти. На болоті ростуть, здається, оці сині троянди блакитні, які ростуть... Точно не знаю. Мені здається, колись такий був прикол, що вони росли тільки на болотах. Але потім, коли додали квітковий ліс, це змінилося. От точно не згадаю. Точно не згадаю, що вже до чого. Але якісь такі в мене є мутні спогади, скажімо так. Отут можна кинути смолоскипи реально. Так. Добренько. Пес тут тусується, такий польовий. Польовий песик. Мені здається, до речі, польові, ну, типу такі, якщо уявляти собі польового пса, то він найнахабніший. Він там якийсь, ну, лісовий, пустельний пес. Ну, типу, умовно, ну, ясно, що це там вовк, шакал, койот, туди-сюди. Але польовий пес, це звучить дуже нахабно. Він, типу, топ по нахабності між оцими всіма собачими. Польовий пес. Ні-ні-ні-ні. Я зараз навіть, ну, не жартую абсолютно. Так, там залізо, але мені впадло за ним лізти. Так, кролі. Ну, я тут був. Я коли ходив за коровами, я вже був в цьому місці. Але мені прямо цікаво роздивитися побільше. Що тут є ще цікавого? От я десь в ту сторону був, залазив, але якось не дуже далеко. Ми можемо пройти тепер сюди. Забрати залізо, забрати смарагд. У мене в руках залізне кайло, тому смарагд я можу забрати. Якщо приїде до мене подорожуючий торговець, то будемо могти з ним мінятись. Так то, якщо чесно, тут дуже гарно. Я про це вже казав, але тут якісь такі особливі місця нагенерувалися. Ні, це високо, і це високо. Ну добре, окей, заб'ємо. Заб'ємо. Тут такі особливі місця нагенерувалися, в яких дуже прикольно, ну, ходити, знаходитися. Попри те, що тут дуже високо, що, можливо, не дуже прикольно завжди, тому що, типу, дуже близько до хмар. Нічого, знаєш, такого прямо тут, нічого такого конкретно високого не збудуєш, бо хмари будуть заважати. О! Окей, let's go. Добре. Добре. Зараз я тут ляжу спати, засейвлюся. Це аванпост розбійників. Ми його можемо, в принципі, пробувати підлутати, лутанути. Та, розбійники тусять, окей, що, хто би сумнівався. З якого... Ой, вони мене вже побачили. Це неприємно. Це неприємна тенденція. З якого боку вхід я не бачу? А стріляйте один в одного, а не в мене, будь ласка. Ау. Ау, ой, ау! А! А! Ой-ой-ой! А! Треба було взяти з собою все-таки якусь іншу їжу ще. Та ну його нафіг. Відхаваємось. Це було небезпечно, до речі. Там мені буквально, мені здається, ще один постріл або два, і все, на цьому кінець. Якби з якогось не з того боку обійшов, якби мені треба було ще один кут проходити, то та, це би закінчилося не дуже добре. Здоров. Привітик. Так. Ріг, щоб можна було доданути. Кросбол. Окей. Стріли. І пляшка чар. Ну, пляшку чар хаваємо. Кросбовчиком можна, в принципі, трохи їх полякати. Ну, та, в порівнянні з луком...
Це таке собі. Ой, дивися, як тут багато заліза. Ну, це через те, що ми дуже високо, так. Тут це не дивно. Це банально того, що ми на капець який великій висоті знаходимося. І треба було взяти з собою також відро з водою. Оце я реально брон. Оце реально брон не подумав. Окей. Розберемо тоді тут дашок, заберемо блоки. Гау! Ти що, е? А де? Тут можна прямо залізти, окей. Я щось трохи злякався, як він за так високо до мене підібрався вже, га? Що за прикол, що за тема? Добренько, цього мені вистачить, щоб я міг перебратися на оцю сторону. Я б туди вниз іще пішов подивитися, якщо вже є така можливість. О, пінгвінчик. Добре. Ну, але мабуть це таки варто повернутися буде додому відтепер. Гей, та не стріляйся. Ні, так, а слухай, мені треба реально звалити звідси. Якимось чином, але вони прямо до мене підходять, де би я не знаходився, бачиш? Їм пофіг. Там з зачарованими цими арбалетами, так не робиться. Зараз мене тупо скинуть звідси, та й на цьому мої пригоди закінчаться успішно. Ну, хоча в мене ліжко десь тут за під боком. А, ось моє ліжко, то мені в цю сторону виходить, окей. Якщо я до них стрибаю, то це гарантовано кінець. Тут немає навіть про що це й говорити. Якщо я стрибаю до них, то це означає смерть. Але мені здається, вони трохи туплять і вони не стріляють уверх. Ну, типу, вони якось, може, не вміють. Ну, оці вже можуть у мене вистрелити 100%. Але вони якось, знаєш, шукають собі краще місце для пострілу завжди. І з самого низу це для них, ну, виявляється, не найкраще місце для пострілу. Так. Ні, ну слухай, в принципі... Ой-ой-ой-ой, собака. В принципі, щось схоже на успіх якийсь, здається. Мінус. Какашка, какашкінц. Ой, а я вже і стріли всі вистрілав, окей. Вистріляв! Що за вистрілав? Добре, ви цього не чули. Так, повертаємось назад. Отакими перебіжками, в принципі, тактика дуже робоча. Собаки! Тобто вівці. Ну це вівці по лору. Це злі одичалі вівці, щось типу того. Оу! Гей, йоу! Ні, ну добре, це вже було некультурно. Давай я роблю собі суп. І все, тікаю. Let's go. Ау. Тихо, не стріляй. Не стріляй у мене, стріль у свою маму рідну. Не в мене, не йди за мною. Забираємо ліжко і тікаємо звідси. Все. Не йдіть. А! Та ну ні, ну не треба. Треба було взяти з собою Pumpkin Patch. Хоча, можливо, вони би його розстріляли зовсім, якби я його взяв із собою, тому, може, це і на краще навіть. Добренько, сонце лише трохи перекотило за зеніт свій. Добре. Ау. А, за що? Ні, ну добре, я вас. А от ви мене за що? От це мене цікавить, отаке питання. Ну відчіпіться від мене! Фу, ви такі душні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ці чудики реально топ по духоті, типу топ number one. А! А! Вони нас доганяють! Паскуди. Тихо. Ну, але здається, типу, більшість відчепилася. За мною біжить скільки зараз? Ау. Типу, троє? Пес, а напади на них замість мене? Двоє, окей, один відстав. Я, в принципі, двох можу вже відключити з тої житлівки. Пішов нафіг. Лежати, прилязь поспати, собака. Що? Куди сюди підійди на два слова?
Що, боїшся тепер, та? Без кінців. Добре. Давайте на цьому закінчимо. Цікаво, весело, продуктивно було. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. А біля мікрофону був Гедз. Бувай.